Da questo tutti sapranno che siete miei discepoli, se avete amore gli uni per gli altri. З того дізнаються всі, що ви мої учні, ragazzi, коли любов матимете між собою. Дорогі юнаки і дівчата. Che grande responsabilità. Яка велика відповідальність довіряє нам сьогодні Ісус. Каже вам, каже нам, що люди розпізнають учнів Ісуса, як вони люблять один одного між собою. Любов, іншими словами, це посвідчення особи християнина. Це єдиний документ, дійсний, щоб бути розпізнаними учнями Ісуса. Це єдиний важливий документ. Якщо цей документ закінчується і постійно не оновлюється, ми вже не є свідками вчителя. Тоді питаю вас, ви хочете прийняти запрошення Ісуса стати Його учнями? Ви хочете бути Його вірними друзями? Справжній друг Ісуса відрізняється любов'ю, конкретною любов'ю. Не любов в облаках, але любов, що сяє в його житті. Che non è concreto e parla dell'amore è una telenovela, un teleromanzo. Коли хтось говорить про любов, це як серіал, якщо ця любов не є конкретна. Ви хочете жити цією любов'ю? Жити. Хочете чи ні? Cerchiamo allora di metterci alla sua scuola. Шукаймо тоді його школи. Школи життя, щоб навчитися любити. Imparare a amare. Anzitutto amare è bello. Передусім любити це гарно. È la via per essere felici. Це дорога, щоб бути щасливими. Однак це не легко. Це складно. Варто зусиль. Думаємо, наприклад, коли отримуємо подарунок. Questo ci rende felici. Це робить нас щасливими. Ma per preparare quel regalo, щоб приготувати цей подарунок, щедрі люди присвятили час, зусилля, і таким чином, даруючи нам щось, дарують трохи себе, те, що вони також знали, як відмовитись від себе. Думаємо про навіть подарунки, що ваші батьки і аніматори робили вам, що дозволило вам приїхати в Рим, щоб цей ювілейний рік пережити вам. Anche se magari rinunciavano, зробили, організували, підготували все для вас. І це забезпечувало їх радість. І це конкрет любові. Amare, infatti, vuol dire donare. Любити насправді означає дарувати не тільки щось матеріальне, але щось з себе, свій час, свою приязнь, свої здібності. Guardiamo il Signore. Дивимося на Господа, який не є непереможний в щедрості. Отримуємо від Нього багато подарунків. І кожного дня ми повинні дякувати Йому. Хочу запитати, ви дякуєте Господу кожного дня? Навіть якщо ми забуваємо, Він не забуде давати кожного дня особливий дар. Це не подарунок матеріальний, щоб тримати в руках, використовувати, але найбільший подарунок. Що дає Господь? Подарунок, найбільший подарунок – це життя. Дарує нам свою дружбу,
вірний, який ніколи не забере її. Навіть якщо ти розчарований і ти відвертаєшся від нього, Ісус продовжує любити тебе, бути поруч, вірити в тебе більше, ніж ти припускаєш собі. І це є конкрет любові, цього вчить нас Ісус. І це так важливо. Тому що головна загроза, яка заважає добре розвиватися, коли ніхто не піклується про тебе, це Христос. Коли ти відчуваєш, що ти залишений осторонь, Господь завжди з тобою і радий бути з тобою, як чинить з його молодими учнями, дивиться в очі, кличе йти за ним, взяти і закинути сіті, довіряючи його слову. Тобто, ввести в гру свої таланти в житті. Разом з ним, без страху, Ісус тебе терпляче чекає. Чекає відповіді, чекає твого «так». Cari ragazzi, дорогі підлітки, у вашому віці виникає у вас бажання любові і отримувати любов. Господь, якщо підете до його школи, навчить вас, як зробити чудовою любов і ніжність. Поставить вас в серці добрий намір, щоб бажати добра, бажати добра без влади, любити людей без бажання привласнити, але даючи свободу. Тому що любов – це свобода. Немає любові там, де немає свободи. Quella libertà che il Signore ci lascia quando ci ama. Цю свободу нам залишає Господь, тому що любить. Завжди є насправді спокуса забруднювати любов з інстинктивною претензією взяти, щоб мати те, що мені подобається. І це є егоїзм. І також культура споживання зміцнює цю тенденцію. Кожна річ, якщо вона затягує занадто, руйнує. І тоді залишаємося розчарованими з пустотою всередині. Господь, якщо слухаєте його голос, відкриє вам таємницю ніжності, доглядати за іншою людиною, що означає шанувати, піклуватися і чекати. І це є конкретність ніжності і любові. Ці роки молодості відчуваєте також велике прагнення свободи. Багато хто скаже, що бути вільним означає робити все, що хочете. Але тут потрібно вміти сказати «ні». Якщо ти не вмієш також говорити «ні», це також не свобода. Вільний знає, як говорити «так», і знає говорити «ні». Свобода не полягає в тому, щоб завжди робити те, що мені хочеться. Це робить нас закритими, далекими один від одного, заважає бути друзями, відкритими, щирими. Це неправда, що коли я відчуваю в порядку, все добре. Свобода – це дар, щоб вибирати добре. Це є свобода. Вільний той, хто вибирає добро, хто шукає того, що
подобається Богу, навіть якщо це нелегко. Але я знаю, ви молодь. Non avete paura delle fatiche, no? Не втомлюйтеся, не маєте страху перед зусиллям. Ви є молодці. Ma solo Але тільки con scelte coraggiose, сміливі і міцні вибори, рішення збуваються, тоді збуваються найбільші наші мрії. Scelte coraggiose для яких варто втратити життя. Non accontentatevi della mediocrità. Не погоджуйтеся посередності. Жити зручно, вигідно, сидячи. Di chi vi distrae. Не довіряйте, хто вас відволікає від реального багатства, говорячи вам, що життя прекрасне тільки, якщо у вас багато речей. Diffidate di chi vuol farvi credere che valete quanto mascherate. Не довіряйте тим, хто хоче, щоб ви вірили, що ви цінні, коли ви в масках сильних, як герої фільмів, або коли ви носите плаття останньої моди. Ваше щастя не має ціни і не торгується. Це не додаток, щоб завантажити на телефон. Навіть останньої версії це може вам допомагати ставати вільними для великої любові. Тому що любов – це дар. Вільний дар. І хто має відкрите серце. Любов – це відповідальність. Це відповідальність, але гарна, яка триває все життя. Це щоденне зобов'язання. Хто знає, як реалізувати великі мрії. Горе молоді, які не вміють мріяти. Alla vostra età, вашому non è capace di sognare, віці, якщо... già se ne è andato in pensione. Якщо ти не мрієш, ти вже пішов на пенсію. L'amore si nutre di fiducia, любов di rispetto, живить di perdono. З довіри, l'amore поваги non і пробачення. Perché любов ne parliamo, не реалізується словами, коли viviamo, говоримо про неї, non але è una dolce коли poesia живемо. Da це не солодка memoria, поезія, ma una scelta di vita, але вибір da mettere in pratica. В житті на практичний come вибір. Як ми можемо зростати в любові? Il segreto è ancora il Тайна Signore. В тому, це Господь. Ісус дає сам себе споживати, дає нам прощення, мир у сповіді. І там ми вчимося зустріти любов, зробити своєю і повернути її в світ. І коли любиш, здається важко. Важко сказати ні, те, що... Тоді дивіться на хрест, обійміть і не залишайте його руки, який веде нас, веде вгору, піднімає, коли падаєте. Nella vita sempre si cade. В житті завжди падається, тому що ми грішні, ми слабкі. Але є рука Господа, яка піднімає, яка відновлює. Господь хоче тебе на ногах. Це чудове слово, яке Ісус говорив до паралітиків. Вставай! Ісус тебе створив, щоб ти був на ногах, щоб ти стояв. Є дуже чудова пісня. Ця пісня говорить так. Nell'arte di salire l'importante non è non cadere, щоб вийти, ma non rimanere caduto. Важливо, коли
виходимо, не впасти, не падати, але важливо не залишитися в падінні. Тому важливо вставати, тримаючись за руку Господа. Рука друга, рука батька, той, хто, кого Господь дає нам в житті. Вставайте. Господь хоче тебе, щоб ти стояв на ногах, завжди на ногах. Я знаю, що ви здатні на жести великої дружби і добра. Ви покликані будувати так майбутнє разом з іншими і для інших. Ніколи не проти когось. Не можна будувати проти когось. Це називається руїна. Будете робити дивовижні речі, якщо приготуєтеся вже добре. Тепер, живучи в повній мірі, цей вік настільки багатий дарами і без страху, втоми. Робіть як спортсмени, які досягають високих цілей, тренуючись зі смиренням наполегливо кожного дня. Ваша щоденна програма, вчинки милосердя, робіть з ентузіазмом, щоб стати чемпіонами в житті, чемпіонами в любові. Так, будете розпізнані як учні Ісуса. І так будете мати цю карту, будете мати посвідчення християнина, дійсне посвідчення, і ваша радість буде повною.